У центрі Запоріжжя вкрали пам'ятник екс-меру. У центрі Запоріжжя невідомі вкрали бюст екс-мера Запоріжжя, генерал-майора міліції Олександра Поляка. Крім того, цієї ночі в Мелітополі, Запорізька область, вандали розгромили пам'ятник воїнам-автомобілістам часів Другої світової війни. Про деталі подій повідомляє Інтерфакс Україна. Бюст колишнього мера пропав в ніч на вівторок, 7 листопада. Його встановили в 2005 році на фасаді будівлі, розташованої по Соборному проспекту в центрі міста. Поліція відкрила справу за фактами руйнувань, зловмисники розшукуються. У Мелітополі ж спочатку злодії вкрали з монумента бронзову зірку, а потім зірку з вічного вогню і табличку з написом 1941. Нагадаємо, цього дня в Україні сталося кілька схожих злочинів. Також очевидець зауважив, що в Києві невідомі залили цементом вічний вогонь в парку Слави. За матеріалами сайту news.gr.com.